Так виглядає новий рекорд України. Найбільша вишиванка на банерній сітці з орнаментом Дніпропетровської області. Два тижні над полотном працювали діти і педагоги міського дитячого молодіжного центру. Усього близько 2000 людей взяли участь у створенні унікального предмета національної культури. Зрештою, результат роботи представили на святі Дня Європи у Дніпрі. Сложність була в тому, що розміри дуже великі, і, так сказати, приходилось навішувати його і вишивати з різних сторон. Ну і сам об'єм роботи, ленточки уходили, все врізалось. Очень сильно кипів робочий процес. Це рушник, це вишиванка, вона символізує злагоду, мир, вона символізує те, що ми пам'ятаємо наші традиції. Рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Надалі вишиванка буде зберігатися у департаменті культури міської ради Дніпра. Площа цього орнаменту становить 54 квадратних метри. Розміри 3 метри на 18 метрів. Рекорд України встановлено! Дійсно, це рекорд Дніпра і рекорд для Дніпра. Особливо Дніпро, я би сказав, що одне з найбільших міст-рекордсменів в Україні. На святі ми зустріли ще одну рекордсменку. Пані Надія – трикратна чемпіонка книги національного рекорду України із найбільшою колекцією предметів у вигляді божих корівок. Все прекрасно, стільки рекордсменів, всіх поздравили. Мені кажется, такий праздник дополнительний для міста – це просто здорово ще раз побачити, який у нас міст. Саме головне – очень много божьих коровок я могу пополнить. Да, потому что сделали ярмарку и очень много ручной работы, очень интересно. Окрім ярмарка, для відвідувачів заходу підготували фотозони, майстер-класи, виступи творчих колективів. Крім того, дніпрян пригощали різноманітними стравами європейської кухні. У нас кухня Дніпропетровська, бургери, овочі, гриль, ковбаски, шашлики. Бургери – це Дніпропетровське? Да, з овочами гриль. Дніпропетровські. День Європи прийшов для того, щоб показати, що всі народи єдині, що ми всі в Європі і що всі країни можуть допомагати друг другу. Україна і географічно центром Європи, і наші люди самі центрові, самі толерантні, самі співучі, самі красиві. І я думаю, що без України Європи, мабуть, би не було. Я желаю Україні, щоб як можна швидше влізти в європейську сім'ю. І це буде отлично, це буде добре. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.